на простых запастик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Заставлю ремонты на скорости. Вуличні музиканти, креативна молодь чи продавці квітів. Чимало виникає запитань, коли бачиш і чуєш цих двох юнаків. Наша знімальна група не стала винятком, проте ми вирішили не проходити повз і задовольнили свою цікавість. Просто ми виходимо кожен день і граємо для себе, і для людей. Создаємо таке настроєння, создаємо позитив. Отже, знайомтеся. На вулицях Херсона позитив створює молодіжний гурт «Можливо все». Євген та Валентин – не випадкові знайомі. Знають один одного з дитинства. В одному районі, в одному домі, в одному дворі, на одній вулиці. Хлопці виконують пісні переважно Віктора Цоя, Noize MC, гурту Boombox. Проте в їхньому репертуарі вже є і власний музичний продукт. Отпусти мене, як орла в небо смила. Я хочу вирватися і стати одним світом, як рассвет світить. Отпусти мене, як орла в небо смила. До речі, перехожі по-різному сприймають спів херсонського дуету. Декому подобається, декому не дуже. В принципі, батьки Євгена щодо його захоплення також мають різні думки. Мама завжди мене підтримувала, якщо старання були. А папа завжди говорив, що синок грає, грає, але не забувай, що потім учоба, робота піде. У Євгена з навчанням поки не склалося. Він має лише неповну середню освіту. Валентин навпаки закінчив університет кораблебудування, проте за спеціальністю не працює. У двох вони беруться за будь-яку роботу. Навіть поєднують корисне з приємним і співають, і продають квіти. І граємо, і що роботи. Стараємося якби везде показати себе і везде роботи. Доставали листовки і працювали монтажниками, і окна продавали, і двері, балкон. Наразі гурт «Можливо все» має грандіозні плани – і виступи у місцевих клубах, і навіть гастрольний тур Україною. Хто зна, можливо, сьогодні продають квіти вони, а завтра навпаки, вже для них шанувальники скуповуватимуть квіти. Група «Можна все» спеціально для телеканалу «Херсон плюс».